Катівні у Козачій Лопані на Харківщині виявили після визволення селища від росіян. Їх облаштували у будівлі вокзалу, де окупанти розташували відділ так званої народної міліції. Та в овочесховищі поряд. Там за ґратами у тісному приміщенні могли одночасно утримувати близько 20 людей. Служба безпеки України розшукала жертв цих тортур. Один із них – Віталій, колишній атовець. Його били та катували струмом, вимагали зізнань на камеру. Чоловік дивом залишився живий. Із Віталієм поспілкувалася Оксана Нечапаренко. Я бачив через постріл, я пишу на часу, що це спрошує по прилазі, є всі ступіки. Вони мусимо задати, що такі ступіки не бачили. Місце, де Віталія катували, він віднайшов не одразу. Довелося походити кімнатами будівлі. Тут вони мені підключили ток. Тут я кричав, верещав, ну тут ще стопа були цілі. Я думаю, що там на вулиці люди, що ходили, тут навіть ті колаборанти, вони чули, як я тут верещу. Звідси до кордону з Росією всього 2 кілометри. Це вокзал селища Козача Лопань на Харківщині. Катівню у його приміщенні виявили після визволення від окупантів 11 серпня. Ми зараз заходимо в катівню, в одну з катівень, де катували, де допитували наших громадян, мирних мешканців Козачої Лопані. Ось це відбувалося тут. Ну, це така кімната для допитів. Тобто за цим столом вони допитували. Тут у них, звичайно, по традиції, по їхній традиції, православна ікона. Невеличкі кімнати у підвалі, розкидані речі, російські книжки та девіз найманців-вагнерівців на дверцятах полички. Ми на руїнах павших городів воскреснім і в книгу мертвих впишемо ваші імена. Оце вони, ну, розумієте, що вони взагалі в голові було? Вони взагалі ненормальні. Ця катівня не єдина у селищі. Поряд окупанти облаштували буцегарню в овочесховищі. У невеличкому приміщенні за ґратами могли утримувати близько 20 людей одночасно – чоловіків і жінок. Катували за проукраїнську позицію, просто за проукраїнську позицію. Хто не хотів визнати публічно, що Козачий Лопань – це територія Російської Федерації. Віталія затримали 22 березня. Чоловік – учасник антитерористичної операції та вже 2 роки цивільний. Його привезли до овочебази і тут уперше побили. Я ж цим було, а їм, я тебе попросив, що голова, в принципі, була нужна, але вони не були. Бо мене знімали ще на камеру. Були мене поранені. Мені зламали під серцем 2 рази. Ззаді, на 6 останні, 6 останні. За час окупації росіяни створили тут цілу систему катувань. Спочатку допитували та застосовували тортури до людей на овочебазі, згодом у приміщенні вокзалу. Такі люди, які мали цінну інформацію, або крупні бізнесмени, підприємці, то таких людей ще відвозили на Гоптівку, де була ще одна катівня, там служба Федеральна служба безпеки Росії працювала над цими людьми. З овочебази Віталія привезли до вокзалу. Після чергового побиття під'єднали дроти. Допит зі струмом тривав близько години. Знаєте, таке відчуття було, як буде мені якусь прищепку прицепили за Віталії. І отут у мене на ногі лежав прищепровод. Задавали питання психологічного характеру. Тобто, коли я пішов АТО, я не спів відповідати, півтоком спрашують, коли народилася моя перша дочка. І отак от питання такі от задають, ну, у них от документи все є, я не знаю, для чого це було робити, ну, і оце все продовжує до тих пор, поки вони там не почали гаріти. До Гоптівки Віталія відправили за 5 діб після інтерв'ю для російських пропагандистів, де він мав закликати українських військових здатися. Скоріше перемотали мені руки ззаді, отак, о, ну, рука на руки дуже сильна. Посадили машину, положили мені сюди паспорт у куточку, застібнули карман і кажуть, якщо там його, як би значить сказати, якщо там його приб'є, то щоб опоздали хоча б. Чоловік думав, то шлях в один бік, та згодом його відпустили. До Козачої Лопані вертався пішки. Унаслідок тортур у Віталія серйозні проблеми із серцем. Та після відновлення він вирішив повернутися на службу до ЗСУ. Оксана Нечапуренко, Харківська область. 5 канал.